Важливо створити дієвий союз, який поставить крапку в існуванні так званої вісі зла 21-го століття. Це заклик від радника керівника Офісу президента України Михайла Подоляка. Своєю військовою підтримкою Росії КНДР остаточно демонструє, чию займає сторону у цій несправедливій та неспровокованій війні проти нас. А московський режим, за словами Подоляка, вже й не приховує істинних намірів, навіть не прикривається міфами про денацифікацію. Тож увесь цивілізований світ має об'єднатися, аби протистояти цій реальній загрозі у вісі Росія, Іран і КНДР. Жодного маскування вже не існує. Російська Федерація у межах своєї відвертої геноцидної війни вперше завдала ударів по території України за допомогою ракет, отриманих з Північної Кореї. Маски остаточно знято. Ще ніколи в історії класична вісь зла не мала вигляду настільки очевидного, карикатурно-злочинного – Росія, Іран, Північна Корея. Питання все ще полягає в тому, чи зможуть сили добра, проукраїнська коаліція укласти максимально дієвий союз, який поставить крапку в існуванні вісі зла 21-го століття. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Наталя Бутирська, експерт з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики, з нами на зв'язку. Пані Наталя, вітаємо вас. Добрий вечір, добрий вечір нашим глядачам. От щойно, ще раз ми почули в цитаті, вісь Росія, Іран, Північна Корея, КНДР. Відповідно, сьогодні в цій студії вже пролунала теза, що КНДР не могла би бути, якщо вона дійсно постачає балістичні ракети Росії, давайте дочекаємося ще Радбезу 10 січня, Радбезу ООН я маю на увазі, то, відповідно, КНДР не могла би це зробити, якби не Китай. От Китай там в цій вісі, він присутній чи ні? Ну, насправді, якби Китай був дуже проти, то, очевидно, він міг би зробити багато більше для того, щоб зупинити зростання співробітництва між Росією та Північною Кореєю. Але ми бачимо загалом відстороненість Китаю з одного боку. Це в тих питаннях, де ми та наші партнери звертаємося до нього, щоб він вплинув на Росію, був більш жорсткіший. А з другого боку ми бачимо, як збільшується, як посилюється співробітництво самого Китаю з Росією. І за результатами другого року, який ми закінчили майже від початку війни, ми можемо сказати, що завдяки Китаю Росія змогла не тільки втриматися, а вона змогла повністю перелаштувати свою економіку, диверсифікувати свої джерела експорту, змогла посилитися. Окрім того, змогла змінити постачальників у критичних галузях, які їй були потрібні після того, як західні компанії вийшли із російських ринків, і замінити їх замінниками з Росії. Окрім того, Китай став тією країною, яка більше 70% різних потрібних компонентів подвійного значення реекспортує до Росії. І найголовніше, Китай став сигналом, символом, як хочете, для країн, які вибрали також нейтральність у російській агресії проти України, великою мірою також дивилися на такі сили потужні, як Китай, як він себе веде. І, звісно, що якщо Китаю можна бути нейтральним, то багато хто із менших країн вирішив для себе також прикритися такою ширмою. Так от, і якраз і вплив на ці країни, якраз і сигнали з боку Китаю, вони також були важливі для того, що ми вийшли на розділ світу, де сили зла почуваються дуже комфортно, де є Захід і де є так званий глобальний південь, який не задоволений Заходом і використовує всілякі наративи, і антизахідні якісь сигнали, антизахідні лозунги, тому що їм не комфортно. І в цей момент вони вирішують свої справи, балансуючи і торгуючи між своїми інтересами між Заходом і Китаєм. І, відповідно, у цьому всьому хаосі світовому, який утворюється завдяки Росії з допомогою Китаю, Північна Корея почала відчуватися дуже-дуже комфортно. Це для неї шанс, тому що війна – це дійсно той момент, коли Північна Корея, постачаючи зброю Росії, зможе посилити і свої якісь закрити економічні дири різним видом і товарів, і фінансами, постачанням, і військовими технологіями, посилити свій військово-оборонний комплекс і отримати ті технології, які йому їй не вистачає. Чи міг би вплинути це Китай? На це Китай, ну, звісно, міг би.
І якби оцей не комплекс усіх цих попередніх названих мною питань, то звісно, що Росія не наважувалась на таке відкрите співробітництво з Китаєм. Окрім того, ці візити Шойгу, вони відбулися під пильним оком китайських представників, тому що в той момент, коли Шойгу відвідував так званий парад, а сам між тим вирішував про військово-технічне співробітництво, китайські представники також були присутні на цьому параді. Під час візиту Кім Чен Іна до Росії китайський представник також був засвідчений серед делегації, яка була на зустрічі з високопосадовцями Росії. Тобто, відповідно, ми бачимо, що так, дійсно, ми можемо сказати, що не прямо, але поруч у цього співробітництва сидить Китай. Власне, ще про Китай. Блумберг написав, що Китаєві завадила почати ще одну війну, величезна корупція, модернізувати збройні сили Сі завадили оці от хапуги на усіх рівнях і готувати армію до можливого ведення потенційної війни, фактично потрібно з нуля. За словами співрозмовників, власне, випадки корупції особливо часто трапляються саме у ракетних військах. Чи не виглядає зараз оця от мовчазна згода Китаю з огляду на цей фактор? Нехай би північно-корейські ракети випробували над головами українців, цілком логічною, пані Наталю. Насправді, дивіться, головне нам і нашим західним партнерам не допуститися помилки стосовно Китаю в даному випадку, коли недооцінюються якісь можливості. Тому що в авторитарних режимах є своя форма і реагування на ті чи інші проблеми, наприклад, і те, як вони вирішують ці проблеми. Тому коли, наприклад, Блумберг стверджує, покладаючись на якісь свої дані, що Китаю завадило вести війну якраз оці проблеми з корупцією, то, можливо, він може помилятися, тому що в Китаї Сі Цзіньпінь неодноразово вдавався до таких серйозних чисток під приводом корупції до тих людей, які є йому некомфортними. Тобто, окрім корупції як такої, яка, можливо, була там в цих військових силах і знайдена, можливо, є такі фактори, де Сі Цзіньпінь намагається зачистити повністю поле від якоїсь опозиції, яка, можливо, не задоволена його діяльністю, яка, можливо, не задоволена тією політикою, яку веде наразі Сі Цзіньпінь, і входить такий серйозний антагонізм із Сполученими Штатами Америки, який може привести в той чи інший час до військового зіткнення. Ми маємо це також не випускати з уваги. Окрім того, наприклад, ряд діячів, які зникли з поля зору, про долю яких ми не знаємо, наприклад, це міністр закордонних справ, чи ряд чиновників, які були пов'язані з фінансовим сектором, вони також протягом минулого року були не тільки зняті з їхніх посад, але вони зникли з поля зору під приводом тої ж самої корупції, ніхто не знає, де вони поділися. То ці люди, вони не пов'язані з військовим сектором. Власне кажучи, тому про те, чи готовий Китай до війни, чи готується Китай до війни, яким чином там він на це реагує, я хочу сказати, що перш за все реакція Заходу на російську агресію проти України, вона є дуже серйозним маркером для Китаю. І в перший рік війни, коли Захід об'єднався навколо боротьби з Росією, коли Захід надавав велику силу селену різних ресурсів, і не тільки надавав, а ставив для себе головним завданням допомогти Україні перемогти Росію, це було дуже серйозним сигналом для Китаю, який почав сумніватися у єдності Заходу, у його можливостях після афганської невдалої кампанії виводу військ, в тому, що Захід на щось спроможний. Так от, це був серйозний такий для нього знак, що ні, спроможності Заходу дійсно високі, в момент кризи він може об'єднатися і дуже серйозно дати штовхана певним силам, таким як Путін. І на той момент можна сказати, що стратегія Китаю була така, щоб підтримати Путіна як колоса на таких ногах, які хитаються, щоб він не впав і зберіг обличчя.
Але минулий рік Захід показав дуже слабку свою сторону. З одного боку, демонструючи свою роз'єднаність, демонструючи те, як популісти набирають сили, самі Сполучені Штати зараз показують не найкращий зразок своєї внутрішньої єдності і постійно оголошують про те, що в них закінчуються, наприклад, ресурси для допомоги Україні, разом з тим, що вони сумніваються, чи потрібно допомагати, чи ні. І навіть у ЗМІ виставляються різні стратегії, як Україна має здати ту чи іншу територію, чи як вона має знайти форму, щоб вже перестати воювати. Тобто це дуже погані сигнали для Китаю. І Захід зараз, відтерміновуючи перемогу України, відтерміновуючи справжню допомогу Україні і своє бажання перемогти Путіну, навіть вірніше, зупиняючи бажання і можливості України перемогти Путіну, вони дають дуже широке поле для діяльності для Китаю. І в майбутньому неминучою можуть бути значно ширші зіткнення і значно більші проблеми для західних країн у інших регіонах і в світі, де Китай буде досить непогано показувати всі можливості і врахує ті проблеми і ті недорахування, які, наприклад, свого часу десь з якими спіткнувся Путін. І можемо бути певні, що в даному випадку Путін теж з задоволенням підставить Китаю руку. Пані Наталю, вам величезне спасибі. Ще не раз будемо повертатися до подібних тем. Наталя Бутирська була з нами, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики.